Доброго вечора. Як мене чути, як мене видно? Напишіть мені, будь ласка, тому що я сьогодні з нових пристроїв зайшла і хочу почути, чи в мене все вийшло. Вітаю. Як мене чути, як мене видно? Напишіть мені. О, чути і видно добре. О, це чудово. Тоді ми можемо розпочинати. Вітаю усіх, хто до нас приєднався і хто приєднується. У мене сьогодні чат трішки, я буду краще його бачити, тому що я вже не з телефона. Доброго вечора. Так. У нас сьогодні цікава тема нашого уроку. Як навчитися спілкуватися зі своїми янголами-наставниками. Обіцяю, буде цікаво. Як завжди. Доки люди доєднуються, я для тих, хто доєднався вперше, якщо такі люди є, я хочу представитися. Мене звати Світлана. Я є аватаром для Творця Рода, Богородиці Живи, Верховного, ні, вже не Верховного Антала, і Антала Лелі. А раніше я була ще аватаром для Верховного Антала, це Марала, головного вчителя нашої планети. Проте, після того, як моя душа виконала ту задачу, на яку вона погоджувалася з Богом Семарглом, Бог Семарглг залишив мою душу і пішов втілюватися в інших людей. Якось так. Тому на сьогодні в моїй частині душі залишається лише Богородиця Жива, Творець Род, і 94% моєї душі займає душа богині Лелі. Це для моїх підписників не таємниця, усі знають. Чому я вам про це сьогодні розповідаю знову? Тому що ми сьогодні будемо говорити про нашу душу, про ваші душі і про ті частинки душі, як навчитися з ними спілкуватися, які є у ваших душах. Тема доволі цікава. Обіцяю, буде багато сюрпризів. Тому що я, коли готувалася до даної теми, буквально за годину, я знала, що я буду вам про це розповідати. Добрий вечір. Вітаю усіх, хто доєднується. Тому я хочу вам пояснити, що на канал Вибір на Ютубі і всі мої соціальні мережі, вони, як ви знаєте, представляють Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе». Це інститут Творця, який створений для людей, для того, щоб вони отримували істинні знання. Найголовніша задача Творця для того, щоб відновити нашу планету, це відновити, по мірі технічних всяких моментів відновлення планети. Головна ще задача, яку він поставив своїм синам, а ви знаєте, у нього їх 3. Це старший – це Бог Стрий, середній – це Бог Старх і молодший – це Бог Семарг. І усім своїм богам, які втілилися разом з ним на планеті, головна задача – це зібрати пантеон Творця і відновити душі усіх цих богів, щоб вони могли виконувати свій функціонал і відновлювати планету.
щоб наша планета почала функціонувати як той механізм, який задуманий Творцем. Тому на каналі і зараз у чаті немає ні одної сторонньої людини, яка не має до цього відношення. Ваші душі погодилися на те, щоб прийняти участь у задумі Творця. З чим я вас вітаю. У вас дуже дорослі і дуже мудрі душі. Тому стосовно теми нашого ефіру. Як ви знаєте, у пантеон Творця 93 посади. Творець і усі боги з пантеону втілилися у простих людей на землі частинками для того, щоб відновити свою цілісність після їх знищення їх душ. І для того, щоб, як я вже сказала, виконувати своє призначення. Лише 5 посад у пантеоні з 93 так би мовити, не зайняті. Що я маю на увазі? Я вже розповідала це у своїх відео. 5 богів з пантеону виявилися зрадниками і перейшли на сторону загарбників при захопленні планети. Тому, звичайно, вони будуть вже частково знищені Творцем, різні їхні іпостасі в різних світах, а частково ще їх шукають. Тому ці 5 посад будуть зайняті іншими людьми, яких визначить Творець, і які пройдуть певні атестації. Ви знаєте, що я проходила понад 100 атестацій від Творця, поетапно, так само відновлюючи свою душу і свій дух. Добрий вечір всі, хто доєднується. Київ, Закарпаття, вітаю, Дніпро. Бачу всіх, Полтавська область, бачу всіх, вітаю. Тому переключилась трішки. Я сказала, усі люди, які є зараз в чаті, вони не випадково тут всі знаходяться. За кількість підписників на каналі і за тих людей, які підпишуться на канал, йде жорсткий відбір. Відповідає Бог Тарх. Як ви знаєте, він опікується безпекою планети. Тому жодної сторонньої особи на каналі, людини на каналі немає. Як я сказала, 93 частинки наш Творець, наша Богородиця, і всі решта богів з пантеону, вони втілилися в людях, як ви знаєте. Якщо хтось дивився мої відео «Закони Творця для взаємодії людей на планеті», там я про це розповідаю. Вони втілилися для того, щоб вони втілилися на планеті в людей, розділивши свої душі на 93 частинки. Тобто на планеті є 93 Творця рода, частинки душі втілених у людей, 93 Богородиці, як людини, 93 лелі,
і інших. Старха, Семаргла, Стрия і так далі. Усіх богів з пантеону Творця. Тому я така Леля не одна. Не одна. Просто я перша, яка зібрала свою цілісність. Як виявилося. Тому весь досвід, який я пройшла, я передам його вам для того, щоб ви пройшли, по суті, мій шлях. По суті, мій шлях. Тому найголовніша задача і тема нашого уроку сьогоднішнього – це навчитися виявити, які частинки душ є у вас, і навчитися телепатично з ними спілкуватися. Телепатично. Спілкуватися зі своєю душею, з частинками своїх душ, зі своїми янголами, наставниками. Ви можете собі уявити тепер після моїх слів, які наставники у вас є. Скажімо так, якого рівня наставники у вас є? Ну, вищого на планеті немає рівня. Тому це така вступна частина, яку я вам хотіла повідомити, щоб ви всі розуміли усю серйозність задуму Творця і усю серйозність навчання. Ваші душі погодилися. Є такий закон планети. Вибачте. Зараз я вам точно його процитую. Бо їх стільки законів. Я вам їх усі докладу, як ви знаєте, під стрімом. Так. Дивіться, є такий закон Творця. У тіла є душа. Вони рівнозначні. От він так і звучить. У тіла є душа, вони рівнозначні. А цей закон розшифровується так. Душі необхідне тіло для реалізації задумів Творця. Тіло потрібне душі для реалізації задумів Творця. А тілу потрібна душа для існування. Душа без тіла, фізичного тіла, не може існувати на Землі, на нашій планеті. Лише на Землі. На інших планетах тіло має ефірне, там немає фізичного тіла. Тільки на планеті Земля є фізичне тіло один. Це просто різна плотність енергії. Згідно цього закону, ваше тіло, ваша душа погодилася по закону свободи вибору, щоб до вас були підселені частинки душ богів. Задача цього уроку і вашого майбутнього домашнього завдання виявити. Дякую, це надзвичайно. Це надзвичайно. Повірте мені. Задача цього уроку, щоб ви зрозуміли і прийшли до спілкування, як я сказала, і навчилися спілкуватися з вашими частинками душ. Знали їх функціонал,
знали їхні особливості, і як ці особливості, і як цей функціонал проявляється у вашому житті, і як він, навіть характер проявляється у вашому житті. Тому що, дивіться, я розповіла вам про ті частинки душі, які є в мене. Проте, у кожної людини є ще дух. Ну, це не секрет ні для кого, правда? Що є тіло фізичне, є дух і є душа. Дух також має свої частинки. У мене є 4 частинки духа. У мене є частинка духа богині Тари, богині Лель, бога Стрия. Це по духу, а не по душі. І бога, чекайте, Тари, і бога Семаргла. Тобто душу мою він вже покинув, бог Семаргла, а в дусі мому ще є. В кожного з вас так само є 4 частинки когось із пантеону. Якщо ви знайомі з діяльності Валентини Когут, то ви знаєте, де знайти пантеон Творця, як він виглядає. Хто вперше чує про таке явище, як пантеон Творця, я чи в телеграм-каналі, напевно, в телеграм-каналі викладу вам цей пантеон. Щоб ви вибачте, легше орієнтувалися, коли будете визначати, яка частинка душі і духа у вас є. До речі, із 16, раніше було призначено 16 посад богів, узаконено 16 богів у пантеоні Творця. Наразі вже узаконено 18. Вже узаконена богиня Тара і бог Хорс. З чим я їх вітаю. Це вже узаконені боги нашої планети. А решта ще будуть збирати свою цілісність, частково і через вас, для відновлення і узаконення у законних правах на планеті. Для того, щоб виконувати свій функціонал. Галина, стримуйте свої емоції. Це не все так солодко, як вам здається. Я пройшла шлях, я вам не буду казати, що це дуже легко. Збирати свою цілісність, це, я вам ще скажу, така, знаєте, це тяжко. Тяжко, проте моя задача, на яку я погодилася з Богом, це вскрити коди до свідомості людей. Тому на мені Бог Семаргл скривав коди до свідомості, до зломаної свідомості людей. Розумієте? Щоб їх відновити, і щоб все стало на свої місця. Він їх вскрив. Тому моя задача з ним виконана, з його частиною душі. Тому він залишив мій аватар. На що погодилися ваші душі, ви будете взнавати самі. Якщо ви не замітили або помітили, то я
на обкладинці наших уроків зробила зображення маяка. Поясню, чому маяка. Маяк – це призначення моєї душі, яку звати Злата. Душу Світлани, мою душу Світлани звати Злата. Я є сама Злата. Вона є правительницею Атлантиди. Тобто я є правительницею Атлантиди, а також аватаром для Творця, Богородиці і тепер вже Лелі. Наразі в мені знаходиться лише 3% душі Злати. Тому що, як я вам пояснювала, моя душа, коли погодилася на втілення цих частин, а погодилася вона на це дуже давно, тому що коли руйнувалася планета, Атлантида, як світобудова, вона уходила з планети, з суші планети, вона уходила під воду. Для того, щоб зберегти знання і зберегти максимально все, що можна зберегти на планеті, щоб не дісталося загарбникам. Я навіть зараз, бачите, згадуючи, плачу. І тому, коли було зрозуміло вже, що планету не спасти, богиня Леля, це її функціонал, вона це вміє, вона це придумала, причому дуже раптово це було зроблено. Тому це все, знаєте, це був такий експеримент на швидку руку, не тестований. Тому душі були розділені для їх збереження. Розкидані по всім мірам, по всім світам, по всім вимірам, щоб їх максимально зберегти. Тому що якщо збережена хоча б одна частинка душі чи духа, цю душу можна відновити. Тому ті душі, які вдалося зберегти і відновити, вони були розкинуті. Їх всіх відшуковує Творець по всім вимірам нашої планети, по всім світобудовам і відновлює для цілісності, для виконання функціоналу та призначення. Тепер перевернімося конкретно до мене, щоб ви розуміли. Злата, я вам сказала, вона є правительницею Атлантиди. Усі її вищі аспекти, інші аспекти душі, вони втілені в інших високовібраційних світах, фактично з такою ж задачею. І чому маяк? Тому що це той, дивіться, кожна людина, кожна душа, я вже вам пояснювала на прикладі відео з Україною, кожна душа, як і країна, вона має певний механізм в цілісній системі, цілісному такому організмі, як такій структурі, як планета. Так само і кожна людина. Вона має своє призначення, її душа має своє призначення. Призначення душі Злати
бути маяком. Це та деталь, яку засвітив Творець першою для того, як ви знаєте, функціонал маяка який? Задавати шлях, орієнтир кораблям у морі. От я та людина, яка задає шлях, задає напрямок кораблям. В даному випадку кораблі – це ви, а я маяк. Я буду вам підказувати, які частинки душі у вас найбільш проявлені, тому що богиня Лелія ділила ці душі, і вона знає, яка частинка душі в кого втілена. А ви, відповідно, будете це в собі відновлювати. Це так дуже коротко. На 26 хвилин. Да, дякую, що ви всі щасливі бути і чути таку інформацію. Відновлюватись однозначно будемо спільно, тому що це періодично літає ліворуч у вас, що біля мене тільки не літає. В нашому просторі знаходиться Творець, знаходиться Богородиця. Як ви зрозуміли, зараз знаходяться усі узаконені боги нашої планети. Богиня Дала, як ви знаєте, буде вас супроводжувати в навчанні. Богиня Ліса буде вас екзаменувати, атестовувати на знання інформації. Тому що, як я вам казала, дуже багато після того, як узаконили рода з живою і Сімаргла Старху, Стрий вже на підході, дуже багато буде змінено в навчанні, і дуже багато, навіть закони планети будуть змінені. І ті закони, про які я вам зараз говорю, це вже нові закони планети. Забудьте про Біблію, забудьте про все, що ви знали досі. І знання приходять разом з богинею Лелеєю на цьому каналі. Все буде по-іншому. Усі боги будуть перевчені, всі їхні душі будуть заново вчитися новим випробуванням реаліям. Новим реаліям. Все буде підстроєно під нові реалії, і під відновлення планети, і для того, щоб пантеон запрацював і виконував своє призначення. Тому у нас в чаті, бачите, 56-57 людей, не так багато. І на каналі людей не так багато, і переглядів не так багато. Тепер ви розумієте, чому. Тому що тут немає сторонніх людей. Усі, хто злякається, не витримає, ще щось там, засумнівається, психане, я вас всіх розумію. Я вам зразу скажу, всі ваші шляхи в житті будуть складатися для того, щоб ви повернулися. Творець ні з ким не шуткує, йому потрібно відновити планету, і він буде це робити. Тому що ваші душі вже на це погодились. Легко не буде, зразу скажу. Ми всі в чаті для того, щоб підтримувати один одного. Деяким потрібно навчитися це робити. Я дивлюсь, дуже мало людей проявляється саме в підтримці. А підтримка, як ми з вами говорили, це суть турботи. А турбота в 4D мірі – це суть любові. І якщо ви сподіваєтесь
Планета переходить в 5D рівень. Якщо ви сподіваєтесь, що ваша свідомість перейде в 5D рівень, навіть не сподівайтесь. Ви підете набагато далі на вченні, ніж загальна маса людей. Якось так. Ну, це коротко. Тепер давайте перейдімо. Давайте я вам відповім на запитання. Мене Микола чи Святий запитував, як краще назвати, запитував, є питання стосовно 22 рівнів свідомості планети Рідність. Звідки тиранія Ніколаса, звідки підлість із Ловілени? Дивіться, таке розділення на рівні свідомості є лише на нашій планеті людство. Це те, що придумали Самарго з Лелею для того, щоб розуміти, як класифікувати свідомість людей, коли один іде швидшим темпом розвивається, а інший повільніше. Навіть ту інформацію, яку ви бачите, я даю в чаті в телеграм-каналі, хтось сприймає швидше і легше, для когось вона зрозуміліша. А для когось багатовимірність – це просто щось з області фантастики. Ми все одно всі до цього прийдемо. Хтось швидше, хтось повільніше, але ми до цього прийдемо. Тому на планеті Рідність, а ви знаєте, що це рідна планета, по суті, живе, на планеті Рідність немає такого розділення. Верніше, не розділення, а такого поділу. Це все вигадане на нашій планеті, це все досягнення і технологій нашої планети. Чому Ніколас Тиран, а Вілена підла? Тому що, як я вам казала, на Рідності, як мені сьогодні сказали, лише 9% людей, живих душ, не те, що живих душ, живих душ. Тобто, дивіться, на нашій планеті людство є біороботи, створені родом і живою, і їх дітьми. Род жива і їх діти, і нащадки – це все новонароджені душі. А біороботи – це створені душі. На нашій планеті є закон «Усі рівні». Він так і називається «Усі рівні». Тобто розділення між новонародженими і новоствореними душами немає. Ніхто не вище, ніхто не нижче. Усі однакові, усі мають однакові права. Тому оцей закон «Усі рівні» я раджу вам усвідомити найперше. Серед нас в чаті немає когось вищого, когось нижчого. Є просто люди, в яких більше знань в якійсь області. І я не вище вас. Просто у мене є ці знання, а у вас їх немає. І я ділюся ними з вами. Ми усі рідні. Ми усі рівні. Ми усі сім'я. І ви це повинні усвідомити найперше. Цей закон «Усі рівні». У нас у всіх однакові можливості. У нас у всіх ми усі прийдемо до однакового рівня свідомості. Різними темпами, принаймні навчання націлене на це.
Галина, кораблі будуть веде той, у кого є такий функціонал. Кожному з вас потрібно визначити свій функціонал і визначити, якщо я маяк, то хто ви? Розумієте? Який винтик у цій системі являє саме Галина, саме Петро, саме там Василь, чи саме Микола, чи там, я не знаю, чи Ореста, чи ще хтось. Розумієте? Оцей функціонал цього винтика і призначення цього винтика ви кожен визначите для себе самі. В залежності від тих частин, які є у вас. Я розумію, задач дуже багато. Я переключилась, відповім на запитання, а потім перейдемо до наступного. Да. Тобто, на нашій планеті людства, я вже вам пояснила, є біороботи, є новонароджені. У пантеоні Творця, ну, як мені кажуть, 50 на 50. Я маю на увазі не узаконених і неузаконених, а всіх от 93 буде 50 на 50, і було 50 на 50 порівну. Згідно закону, усі рівні. На рідності лише 9% народжених, 1% відсоток на рідності – це роботи, біороботи. Там немає рівності, там нема взагалі такого поняття. Там свої закони, які були започатковані Ніколасом і Веленою. Зараз вони змінюються, тому що один із братів живий, його теж звати Ніколас, як не дивно, його теж звати Ніколас. Зараз є правителем, став після батька, став правителем рідності. Ну, мені кажуть, що це третій їх син. Перший був Крат з Ромом. Крат і Ром – це ті, які пішли за Ніколасом. Вони захоплювали нашу планету, і вони були учасниками цього заговору. Кажуть, що їх вже знищили. Я пам'ятаю, ми були на суді, їх судили, їх знищували разом з татусем. І Велену довго шукали. От третій син, його звати Ніколас, він зараз правитель планети Рідність. Зараз, по мірі того, як буде змінюватися наша планета, Ніколас прийняв рішення, що вони з родом будуть перероблювати, перероблювати рідність під ті закони і під ті технології, які були на нашій планеті. Щоб вона світила так само, як колись наша планета. Тому про підлість Велени і про тиранію Ніколаса, розумієте, на кожній планеті вона світить залежно від того, які правила на ній зафіксовані, які правила на ній діють. 3 планети, ви знаєте, схожість, безпечність і сила, були співучасниками захоплення нашої планети. Там теж свої правила, там теж свої правителі і свої закони. І там теж одні біороботи, скажімо так. І на що ці біороботи запрограмовані? Розумієте? Планета Рівність, я казала, що вона була перша по розвитку. Но я чітко сказала, що вона перша по розвитку технологій. Розумієте? Не світіння планети,
і не вібрацій планети. Тому що, я ж кажу, такого розділення немає, як нашої планети, немає ніде. Вона була перша по розвитку технологій, які націлені на насилля над біороботами. Чому род живою? Завжди були проти цього, завжди були неулюбленицями батьків і все-таки були вигнані з рідності. І створили, слава Богу, ту планету, яка відповідала їхньому світогляду, і на якій насилля не визнавалося в жодному разі. Лише любов. Тобто наша планета піднімалася вібраційно. Чому її захопили? Тому що вона настільки ярко світила, тому що всі люди жили в радості, в любові і в гармонії. Вона настільки ярко світила. Заздрість – це велика сила. Велика руйнівна сила. Ну, це якщо коротко. Відповідь на запитання, я гадаю, що я розставила якісь пазли у вас в голові. Куди ми прямуємо? Ми прямуємо до раю, Іване. Ми прямуємо до того, щоб наша планета знову засвітила, щоб вона піднялася вібраційно. І всі були щасливі, живучи на цій планеті. Ми прямуємо до раю. Так, тепер перейдімо конкретно вже, давайте вже конкретніше, як нам, я зараз вам назву 9 умов, виконання яких дозволить вам прийти до телепатичного спілкування з вашими частинками душ, з вашими янголами-наставниками. Деякі люди вже знають, деяким людям я кидала ці ссылки. У нас є, не знаю, чи зараз вони є в чаті люди, ну на каналі точно є люди, які спілкуються зі мною трішки довше, які вже знають, ці умови вже виконують всі, які вже спілкуються зі своїми янголами. Тому 9 умов, які вам допоможуть прийти до телепатичного зв'язку. Перша умова – це використання нецензурних слів. В ефірному світі, коли ви матюкаєтеся, в ефірному світі весь простір навколо вас засипається сміттям. Тобто, в залежності від того, ви знаєте, що слово – це зброя. В залежності від того, що ви говорите, і якими словами ви висловлюєте свої думки, ви можете або плювати в свого янгола в ефірному світі, або смітити біля себе так, що він до вас не підходить. Ну, якось так. Тому слідкуйте за своєю мовою. Друга умова – це вживання алкоголю. Вірніше, не вживання алкоголю. Поясню. Коли людина вживає алкоголь, в ефірному світі увесь простір навколо неї, на дуже велику відстань, заповнюється смрадом. Ну, ви знаєте, як смердить алкоголь, так? А особливо перегар від нього. От в ефірному світі ваш аватар смердить так, що який ангел до вас підійде.
Третя умова – це використання молитви. Коли ви молитеся, ваш простір змінюється, і він, ну, ніби такою димкою навколо вас обертається, навколо вас. І вас просто не бачить ангел. І вам треба, ви перестаєте молитися, ця димка з якимось часом вона розвіюється, і ангел починає вас шукати, де ви поділися. Я вам казала, що Творець не визнає жодної релігії, жодної на планеті, вважає їх злом. Усі молитви, навіть Отче наш, він не від Творця. Ви не знаєте, чим молитви заряджені, що вкладено в ті слова, якими ви молитеся, тому забудьте про Отче наш, про Діву Марію, ще там, які у вас є молитви. Якщо ви хочете звернутися своїми словами, від чистого серця. Ось так. Четверта умова – це невживання сигарет та різного виду до наркотиків. Це дуже сильно понижає наші вібрації. І, звичайно, що ви переміщуєтеся, ви розумієте, що ефірний світ так само має кілька вимірів. Ви переміщуєтеся в інший вимір, низьковібраційний вимір, і вас ангел просто не бачить, тому що в нього вібрації інші. І він вас губить, доки ви курите. А якщо ви палите, вибачте, цілий день, ну, цигарка за цигаркою, так, то вас цілий день ангел ваш не бачить. Ви в іншому вимірі. І, відповідно, він не може вам спасти обставини і допомогти в житті. Тому, хто палить, кидайте, раджу. Щоб краще чути свого янгола. П'ята умова. Носіння кілець, бус, хрестиків, сережок. Ну, це переважно жінок стосується. Але це стосується і обручок. Обручок особливо. Викріпляється навколо вас простір, коли ви це все носите на собі. І ви просто, у вас янгол просто не може впізнати, що це ви. Ну, вібрації міняються, коли у вас простір міняється. Для кожного, ви зрозумієте, для кожного янгола ви як підопічний, ви світите певними ну, вібраціями, певними такими кольорами, якби от як вам пояснити, такими кольорами. І янгел знає, що оцей аватарчик такого світіння, оце мій підопічний. Там Микола, чи Павлик, чи там Катерина, розумієте? Ви покорили, чи вділи кульцо. Бачите, на мені ніколи немає ні колець, нічого, ні сережок, ні бус, нічого. Все, вас згубили. Ваш простір помінявся. І ви постійно не в контакті зі своєю душою, зі своїм янголом. І що ви тоді хочете від нього? Як він вам буде допомагати, коли ви все робите для того, щоб вас хто згубив, то ви були в другому просторі. Розумієте? То десь там від вас смерділо. Шоста умова – це не вживання кави та чорного чаю. Коли людина вживає каву та чорний чай, вона на певний час, я вам сказала, аватар світиться людини, вона на певний час перестає світитися. Ну і, відповідно, янголу треба вас пошукати знову в ефірному світі. Тому ж немає більше заняття, лише вас шукати по ефірі, де там соломки підстелити, розумієте? Чашка кави, чашка чорного чаю, все. І ви згубилися. Чесно, я не знаю, як аватар змінюється. Мені дали ці умови і сказали от такі умови, 9 умов, що ви почали спілкуватися. Я з цих всіх умов виконую кожну.
Тому в мене все добре. Наступна умова – це невживання м'яса. Ну, знаєте, за така умова, якщо ви дивилися мій останнє відео про що починається зцілення людини, то я вам хочу пояснити, що дивіться, кожен продукт – це так само певний інструмент. Тобто м'ясо, воно робить людину злою. Це енергія злості. Ви коли наїлися м'яса, ви стали настільки злим і агресивним в ефірному світі, що не кожному янголу вашому потрібна така енергія. Дивіться, у мене, наприклад, богиня Леля, вона дуже миролюбива богиня. Вона не воїн. Я маю на увазі в буквальному смислі цього слова. Тобто її зброя – це слово. Розумієте? А слово, як ви знаєте, в ефірному світі, воно може бути, слова в нашому світі, вони можуть бути милі, а можуть бути злі. Не злі, а такі різні слова, да? В залежності від того, які ви слова вживаєте, це зброя, це інструмент, так само богині Лелі, я про себе говорю, богині Лелі в ефірному світі. Тобто, якщо їй потрібно, коли я вживаю якесь таке словечко гарне, то вона в ефірному світі, наприклад, може метати ножі. Ви розумієте, про що я? Тобто слово може так само ранити людину аватара в ефірному світі. Треба знати просто, які слова говорити. Тобто для моєї богині, яка є в мені, вона не володіє там мечами, вона там не володіє там якимось тяжким такою зброєю. В неї є одна зброя – слово у цьому світі. А там це представлено як енергія, я ж кажу, якогось цього меча, не меча, а ножа. У вас, наприклад, якщо у вас є, в когось з вас є Богтар, вибачте, а це найсильніший воїн нашої планети, воїн в буквальному смислі цього слова, він володіє дуже багатьма інструментами, дуже великою кількістю зброї. Це його інструменти. То, розумієте, то тій людині, в якій знаходиться Богтар, йому зараз йде зачистка планети. І для того, щоб він там був злий, цій людині на планеті треба їсти м'ясо. Я вам поясню, чому мої слова розходяться. Тому що зараз планета знаходиться в перехідному періоді. Зараз йде зачистка нечисті на всіх рівнях планети. Зараз вже зачистили 11-й рівень нашої планети. З 22 перейшли на 12-й. Тільки зайшли. Тобто ще до 22 рівня ще чисти від всякої нечисті. А нечисть, я вам казала, яка? Там просто монстри. Монстри, які були вже створені людьми за мільйони років. І якщо Богу Тарху потрібна енергія злості, то людина, в аватарі якої знаходиться Богтар, вона тут буде їсти м'ясо. Незалежно від тих переконань, її просто буде фізично тягнути на це м'ясо. Розумієте? Тобто, до чого я веду? Що таке невживання м'яса? Якщо ви визначаєте
Це, знаєте, це так, це от в перехідний цей період, коли йде зачистка планети, кожен продукт, як я сказала, це є інструмент певної енергії. І якщо цей інструмент потрібен вашому янголу, то без всякого зазріння совісті їжте те, що вам хочеться. Розумієте? Ну я просто вас запевняю, що ну, це такі будуть періодичні такі якісь моменти, розумієте, ви не будете його поїсти постійно. Ви свідомо повинні розуміти, що вживання м'яса воно шкодить вашій фізиці. Але якщо вже так раптом сталося, що вашому янголу потрібна ця енергія, то з'їжте це м'ясо і заспокойтесь з чистою совістю. У мене бувають, я вам зразу скажу, у мене бувають такі зриви, ну не то, що зриви. Я м'ясо, бачите, в мене богиня Леля, в неї зброя це слово, тому її не тягне на м'ясо. Но я замітила, що зараз осінню в мене помінявся раціон. Щось, видно, там змінюється в ефірному світі, розумієте, і їй потрібна інша енергія. Я зараз дуже багато їм хурми. Ну, я її завжди, правда, любила, ну, зараз просто сезон. І я хурму можу їсти, я не знаю, там по кілька штук на день. Я знаю, що вона дуже калорійна, що так, ну, для фізики не бажано їсти. Ну, от мені хочеться, і що ви зробите? І я спокійно її їм. І не поправляюсь. Перед цим мені хотілося дуже сильно буряка. Я зробила 2 рази вінегрет і заспокоїла, все, мені більше його не хочеться, розумієте? От якась енергія цього буряка потрібна була моїй богині. Чи, можливо, не Лелі, а можливо, родичі, можливо, живі, розумієте? Все, зараз мені взагалі його не хочеться. Тобто це все, знаєте, так на інтуїтивному рівні, на відчуттях. А що вам хочеться, а що ні. Але при цьому ви пам'ятаєте, що тіло – це ваш храм для тих душ, які в ньому знаходяться. І ви його не засмічуєте, якщо вам це не хочеться, але ви йдете за звичкою їсти це м'ясо, відчуваєте, що вам хочеться. Розумієте? І чим частіше будуть ваші канали, оці умови, які я вам зараз називаю, вони прочистять всі ваші канали для спілкування. Розумієте? І чим частіше будуть ваші канали і ваше тіло, тим краще у вас буде зв'язок. З моїм янголом ми домовилися, що я буду називати її Лада. Чудово. Значить, у вас, Інна, є частина богині Лади у вашій душі. В душі чи в дусі? Виясняєте, це в душі чи в дусі? Ця частинка. М'ясо всі люблять, але зміни і спасіння головніше. Ні, Василю, я м'ясо не люблю. Я його ніколи особливо не любила, тому якось так. Я можу без нього вільно жити і спокійно існувати. Ну, от бачите, Інна, да. Тобто, я ж кажу, якщо вашому янголу потрібна енергія злості, то ви можете їсти це м'ясо. Просто, знаєте, в мене бувають такі зриви, що я заходжу, от я йду, щось відбувається в ефірі, і мені хочеться так сильно зайти до тебе і купити там якесь щось таке вредне. Я знаю, що воно вредне. Я знаю мозгами, що воно вредне. Що я розумію розумом це. Мені так хочеться піти, і, знаєте, Леля питає, ну що, заспокоїлась? От я пішла, з'їла там якийсь такий пончик, купила якийсь там, не знаю, вредний, не знаю, вафлю зі згущеним молоком. Я дуже любила вафлі зі згущеним молоком. Я пішла його, з'їла цей кусок, розумієте? І все, я розумію, що я більше не хочу цього. Все, я знаю, що воно мені більше не потрібно. От все, це моментально. А буває таке, що я заходжу, мені хочеться цієї вафлі, я доходжу до цієї вафлі, і все, і мені, поки я до неї дійшла, оце миттєве таке бажання, розумієте, і все в мене перейшло.
Ну, це все дуже варіативно. Ви прийдете до цього і навчитесь це відчувати, розумієте? Бачите, іноді хочеться щось дурненького з'їсти. Ну, тут ще теж може бути, знаєте, ваш янгол може вас вчити стримуватися не їсти дурненького. Розумієте, Іван? Так, перейдімо до наступних умов. Це щодо м'яса. Просто пам'ятайте, що м'ясо – це енергія злості. Так, наступна умова – це вживання медикаментів. Дуже спірне питання, особливо для тих, хто хворіє. Проте маємо те, що маємо. Вживання медикаментів, воно в ефірному світі вашого аватара лихоманить, трусить. І ваш янгол, бачачи, що вас трусить, він ізолює вас в інший простір, де ви не можете нашкодити і не можуть нашкодити вам. Це в той момент, коли ви в нашому світі вживаєте таблетки. Таблетки чи якісь інші препарати медичні. Вибір за вами. Або вас творець тримає за праву руку, і ви приходите до телепатичного зв'язку з творцем, чи зі своїми частинками душі, зі своїми янголами, зі своїми богами, розумієте? Чи творець так само тримає вашу руку, але вже трошки жорсткіше. Якось так, якщо дуже м'яко. Дає вам зрозуміти, що ваша віра має бути трішки, і довіра ваша, трішки сильніша. Ще про це будемо говорити, про віру, про довіру, про прийняття, розумієте, тієї інформації, яку я вам кажу. Ви зараз можете мене послухати, а потім у вас полізуть страхи, чи ще щось там, підкинуть вам думки якісь, ваші янголи, для того, щоб ви позбулися рабської психології. Тому будьте уважні. Так, про медикаменти я сказала. І останнє – невпорядковані статеві зв'язки. Це, я сподіваюся, що у нас таких людей немає в чаті. Це переважно проституція, гомосексуалізм і всяка гидота. Людина просто, як ви розумієте, вона просто змінює свій образ. Вона повністю в ефірному світі, вона перестає бути людиною, скажімо так. Образ людини вона втрачає. І вона не то, що не стає невпізнаною, вона просто стає кимось іншим, кого янгол не сприймає як нормальну людину, нормального підопічного. І, звичайно, він такою людиною опікуватися не буде. Це щодо умов, я вам назвала. Я під відео, звичайно, викладу цей допис, щоб ви його уважно перечитали. Я ж кажу, багато людей вже в чаті знають ці умови, виконують їх. Тому якось так. Іване, вітаміни беремо з продуктів. Усі вітаміни є в продуктах. Вивчаєте склад вітамінів, продуктів і вчіться відчувати, що ваш організм потребує. Усі вітаміни є в продуктах. Я Ірина... Іван. Я кажу, Іван, я Ірина в аккаунті сина. Чудово. Да, Ірина. Я буду знати, що Іван Прокоф'єв – це Ірина. Так. Що розуміти за прийняттям? Ой, святе, що розуміти за прийняттям? Це таке поняття, початкове поняття, з чого ви всі повинні прийняти.
Це параметри Боговело. Те, що я вам буду говорити, і те, що будуть нести вам ваші янголи, а усі ми пам'ятаємо, що ваші боги будуть вам говорити, так само, як я. Жодної довіри, жодного прийняття без 4 ознак. Ми усю інформацію перевіряємо на 4 ознаки, які я вам давала достовірності. Не забувайте про це. Тому що маніпуляції – це те, чим ламали психіку, ну не психіку, а ламали дух ваших богів. Маніпуляціями, залякуваннями. Все це вже прописано у вашій підсвідомості ваших душ. І всього цього вам потрібно позбавлятися. Тобто, що таке прийняття? У мене є допис про прийняття, я вам, звичайно, викладу його так само, ви ще почитаєте. Усю інформацію. Інколи, ви знаєте, інколи ту інформацію, яку я буду вам казати, як зараз, наприклад, я вам кажу інформацію, ну, вам дуже важко її на 4 параметри перевірити, на 4 параметри. Оце означає прийняття, святе. Ваша душа або відгукується на цю інформацію, або ви довго сумніваєтесь, перепровіряєте і все одно до цього приходите. Оце прийняття того нового, чому ви не можете знайти підтвердження. Це перша ступінь вашого навчання, прийняття. Знаєте, я колись питала, дуже довго не могла по цим параметрам прийти до того, от мені каже, я Бог Семаргл, да? Я частина твоєї душі, я богиня Леля. Ти богиня Леля, мені кажуть, там в ефірі. Я місяці 2 казала. Ну, не підходять 4 параметри під цю інформацію. Ну, як я можу перевірити, що я богиня Леля? Оце це прийняття. Коли ви не можете перевірити цю інформацію, але ваша душа відгукується, і ви розумієте, що, напевно, це так. І ви шукаєте цьому підтвердження. Як ви можете знайти цьому підтвердження? Лише коли виконуєте умови, прийдете до спілкування зі своїми янголами, і це для вас стане вашим наповненням життя вашого. Прийняття – це перший ступінь довіри. Потім буде віра, поняття віра, і потім буде поняття любов. Я вам виклала 22 рівнях свідомості поняття любові. Усі ці поняття ви будете проходити. З часом я вам викладу поняття довіри на 22 рівнях свідомості і поняття віри. Зараз я проходжу 22 рівень свідомості цих понять. Сьогодні я завалила, що я завалила сьогодні? Віру на 22 рівні свідомості. За 22 рівні свідомості сьогодні. І от мені ще треба пройти поняття свідомості на 22 рівні свідомості нашої планети по вірі і по довірі. А по любові я вже пройшла. Ну, кажуть. Так, ну, фактично це все, що я вам хотіла сказати. Ви зрозумієте, ці 9 умов, які я вам назвала, вони дозволять вам почистити вашу структуру для телепатії. Усі ми з вами повинні прийти не просто до телепатії з душею, а з часом ми прийдемо до телепатії між собою. Тому я вам раджу спілкуватися виключно українською мовою. Чому? Тому що телепатична мережа планети зроблена так, що якщо ви в залежності від того, якою мовою спілкується людина, до такої телепатичної мережі
І таку телепатичну мережу тієї країни вона розвиває. Тобто, якщо ви спілкуєтеся українською мовою, то ви розвиваєте телепатичну мережу нашої України. Навіть якщо ви знаходитеся в Чехії, в Польщі, у Болгарії, неважливо. Якщо ви знаходитеся в іншій країні, не в Україні, спілкуєтеся там українською мовою, то ви підключені до телепатичної мережі планети Україна. Якщо ви спілкуєтеся іншою мовою, то ви розвиваєте телепатичну мережу тієї країни, на мові якої ви спілкуєтесь. Це для розуміння. Так, ну, будемо, напевно, закінчуватися. Ні, Ларисо, умов 9. Я викладу під відео. Просто дивіться, я вам хочу пояснити, коли у нас іде прямий стрім, десь години 3, грузиться на Ютубі сам стрім. Тобто він загружається, ну, повністю, він, щоб я могла його редактувати, чи там якось викладати, щось, чи там щось додати, він загружається години 3, інколи 4 до 5 годин. Тобто зараз вже вечір, я зможу це все докласти вам, ну, дописи я зможу зараз докласти вам, але субтитри зробити на інших мовах, ще щось там лише завтра, тому що це все буде ще загружатися на Ютубі. Тому було 9 умов, завжди запам'ятайте, що наша планета побудована по цифрі 9. Завжди має все відповідати, або ділитися на 9, або в сумі мати 9. Я всі стріми і всі дописи викладаю згідно часу, який в сумі складає 9. Ну, якщо ви не звертали увагу, просто 18-45. Тобто 18 – це 9, 45 – це 9. 9 плюс 9 – 18, 1 плюс 8 – це 9. Розумієте? Тобто в сумі завжди, час, коли я викладаю дописи, завжди складає 9. Тому всі умови, всі там якісь критерії, інколи їх буває 4. Ну, 4 – це в основному фундаменти. Тому що 4 – це квадрат, а квадрат – це сама стійка основа. Тобто, якщо це фундаменти, то це переважно 4, а якщо це якісь критерії, знаки, то це переважно 9. Так. Ну, якщо вам дуже сильно захочеться вдягти каблучку на якийсь період, то я думаю, янгел у вас на 2 години, ви потім знімете, зможе відшукати. Просто розумієте, це такі умови, ну, ви знаєте, що це так, і ви знаєте, чому це так. І якщо вам на 2 години треба вдягти цю каблучку, ну, то вдягніть цю каблучку на 2 години, і ваш янгол, я думаю, вас не загубить. Просто постійне носіння цього всього, розумієте, постійне носіння цього всього, воно має отакий ефект. Я з Вінниці, Наталя Мазур. Чудово, добрий вечір. Я зараз теж у Вінниці. Так, тому дивіться, зараз у нас 53 людини. Раджу усім, хто ще не в телеграм-каналі, раджу усім підписатися на телеграм-канал. Я буду викладати там завдання. І раджу вам усім активно виконувати ці домашні завдання. Це потрібно вам. Я це все вже пройшла. Цього всього вже позбулася. Особливо працюємо з підсвідомістю. Перше, що вам потрібно, це вийти з рабства. Жодна технологія творця не буде доступна. Зцілення людини, жодна технологія, телепатії, вона не буде доступна людині-рабу. Це умови творця. Він жодному рабу не дасть користуватися своїми технологіями. Це, щоб ви розуміли.
Тому найперше, що вам потрібно, з чого ми почали, це вийти з рабства. Відслідковуйте, пишіть в чаті. Якщо у вас якісь проблеми, ми вже дуже сильні, пишіть мені в Дірект, я всім відповідаю. Не сильно дошкуляйте, бо в мене є особисті кордони, чітко вибудовані. Тому якось так. Ми будемо скривати всі ваші програми, всі ваші сумніви, все буде вилазити, я вам буду це все підсвічувати. І запам'ятайте, я вам не ворог, я маяк. Просто пам'ятайте, що я маяк. Маяк, який вас направить туди, куди вам потрібно прийти. Познайомить вас з вашими частинками, з вашими богами, розповість вам їх функціонал, їхні призначення. Ну, все, що я знаю, я вам розповім, і все, що я можу вам донести, я вам все викладу. Нас зараз не так багато людей, до нас будуть додавати ці люди. Їхні шляхи будуть зводитися, тому що я вам сказала, 93 у пантеоні Бога, 93 частини цих людей. Тобто 93 ми помножуємо на 93 і ми отримуємо 9 тисяч чимось людей, 9600 щось там таке. Усі ці 9 тисяч людей будуть на цьому навчанні згодом. Це вимога Творця, це його умови. Так він вирішив. Дякую за вашу увагу. Буду закінчувати, бо я просто цей стрім потім вже не перекладу. Будь-які запитання, які у вас ще є, виникають, пишіть мені в Телеграмі. Ну, я буду по мірі можливості на них відповідати. Рада була вас почути, з вами поспілкуватися. Буду закінчувати. Гадаю, інформація була вам корисна і цікава. Зараз я навчуся ще завершувати цю трансляцію з нового пристрою. Дякую і вам, дякую, що ви всі прийшли на стрім. І дякую, що ви всі обрали Творця і світло.